нашій країні. Дорогобич, я наш край, Борислав, я наш край, я навіть не був. Як тоді ж робив. Трускавий. Ура! О, оці от висотки, це оці санаторії. Вони ще за СССР були построєні, вони такі дивні і всі однотипні такі. І називаються теж однотипно. Кристал, рубін, там, діамант. Наш екскурсовод, я була, я була в рубіні, по-моєму. Чи в кристалі, не пам'ятаю вже. Ух ти, ну, і нових всяких от понастроювали вже. Блін, тут так класно, але тут дороги такі, ну, вроді по вуличці такі, де-не-де такі дороги військоваті, ну, в самому місті. Mm-hmm. І такі от підйом, десь підйом. Так ти фонтанчик який. Це от заїзд в місто. Маршрутка Трускавець. Борислав через Трускавець. Стебник Борислав. Тут такий, от це червоний асфальт, бо... Mm-hmm. Ой, я пам'ятаю цю вулицю. Ми тут гуляли. Часто. Нас пропускає. Спасибо, чувак. Добряк. Добряк, але ми вже зупинились, знаєш. Бачиш, там... оці були. Ага. Ой, їх реконструювали, балкончики нові зробили. Перегородки зробили. О, бачиш, які тут підйоми? Тут ну, кажуть, дуже сильний перебій, такого, ну, такі горки тут. Тут на велику замахаєшся, курва. Ну так, є трохи. Ти знаєш, як маршрутка випускає оце, знаєш? Як... Оці, що закриває двері. Обережно треба, тут швидко не дуже їхати. А де це? Ми в центр їдемо зараз? Ні, це не те, що в центр, але це дорога така, ну, центральна. У нас центральна доріг, так. Трускавець готель. О-о-о, парк. Ідемо погуляємо. О, так, це центр, так. Тільки це з іншої сторони ми в центрі заїхали. Тільки треба десь паркнутись нормально. Ні, тут не паркуватись, ми не напевно. Направо? Так. І так об'їхати десь там, да, стати. Ух ти! Як я сюди хочу. Да, зараз то ми зараз отак об'їдемо. Десь парканемся, де можна паркувати. Сюди і от вліво. Звідки машина ця виїхала? Я не знав, що Трускавець це... Трускавець це круто, бо то, що то там... Він такий... Дуже такий... На горбах, так прикольно він цей. На горбах, і він такий, ну, блін, своєю атмосферою, знаєш, так. До речі, нас тут якийсь так прикольний. Він такий горбистенький, просто тут дуже багато туристів, і того він такий прикольний. Тут всякі такі готельчики, знаєш, всякі такі... Ух ти! Стилізовані ух такі. Ти. Але клас. Я ж кажу, ти тільки клас. То де ми можемо паркануватися? Бляха, бо тут взагалі якось туго. Бачу, як ці чуваки там виїжджали. Зараз тут десь знайдемо. О, там між тим Чері і тим. Їдемо на зону. Дивись, як тут класно. Угу. Кагальна штука. Як будто за кордоном. Сюди, сюди, Ромен. Так, да, от. Просто чо? Місце создано для парковки. Так. Да. Для нашої парковки. Тільки чекай, зараз взаду катаємо. Забери голову, пліз, Дімон. Я ж ніфіга не бачу. Ну, наш теж.